260 людей захворіли в Україні на кір за останній тиждень. З них майже сотня – діти. Про це повідомляє Міністерство охорони здоров'я. Найбільше нових випадків зареєстрували в Києві. Багато занедужали і в Херсонській, Хмельницькій та Волинській областях. У відомстві зазначають, від початку року на кір захворіли майже 60 тисяч українців і закликають робити щеплення.